Дуже добре, що депутати розібралися, всі дружно прийшли, навіть з лікарняної койки прибули, але це тільки похвалаємо. Значить, давайте тепер до конкретики. Анатолій Васильович, записуйте. Так, записуйте. Та, ні, дивіться, моя пропозиція, їх буде ці гроші зняти, а куди їх направити, вже вирішуйте самостійно. Домовились? Я ставлю на голосування. Перелік, дивіться, переліки, природоохоронні заходи, які фінансуються за рахунок міського цільового фонду охорони навколишнього природного середовища. Придбання машини для збирання та транспортування відходів. 4,5 мільйона гривень. Наскільки я маю інформацію, є бажання придбати у влади пилісос, але я хочу сказати, уже Джонсон був, да? А 4,5 мільйона – це явно тут є корупційна ціна, тому що на ринку ці машини як мінімум коштують на мільйон менше. Тому, щоб не було ніяких розмов, я пропоную зняти. Я розумію, що стендера – це спецмашини, і там можна крутити, як хочеш. І, як правило, на Україні тільки одна фірма таке надає. Тому, Анатолій Васильович, є пропозиція, давайте не витрачати на Джонсони, бо нема в мене бажання, щоб ми знову через два роки подарували Бортнику ще один пилісос, як це було за часів там, 2013-го. Ні, не за моїх часів. Це було... Це було за часів, Іван Васильович, я дуже не хочу згадувати ту людину, до якої ви особисто маєте безпосереднє справу. Тому я вам ще скажу, просто мовчки, пожалуйста, вислуховуйте і все, не перебивайте. Дякую вам. Да, так, щоб не займатися словоблуддям. Далі. Є пропозиція зняти кошти з... Видатки на житлово-комунальне господарство за рахунок коштів міського бюджету у 2020 році, ліквідація. Анатолій Васильович, є, будь ласка, ну, мою пропозицію можна я буду казати, а ви вже будете робити, знає, потім ставити, не ставити. Я зачитую, що я пропоную вам зняти, а ви вже робіть, що вважаєте за потрібне. Ліквідацію стихійних сміттєзвалищ на території міста. В цьому році цим займався пан Бортник. Це такий черговий. То я пропоную також ці гроші зняти. 4 мільйона 54 тисячі 900 гривень. Далі. Прибирання випадкового сміття вздовж магістралі та вулиць міста. 20 мільйонів 500 тисяч. Далі. Я трошки попрацював. Що? Також. Дуже така є... Анатолій Васильович. Анатолій Васильович, у нас дуже така зараз цікава ситуація, я так зрозумів, після потужних розпоряджень, які були надані сьогодні зранку, да, чи вчора? Вчора, да? Вчора були надані, обезглавлен абсолютно департамент житлово-комунального господарства, тому в мене є пропозиція ті строчки, які є безпосередньо для роботи департаменту житлово-комунального господарства, перерозподілити на комунальне підприємство «Чилуаш». Тому що вони абсолютно всі дублюються. Значить, дивіться, в чому справа. Якщо ми дивимося на житлово-комунальне господарство, то у нас є так. Поточний ремонт дорожнього покриття – 23 мільйона 400. Дублюється така ж сама ситуація щодо «Чилуаш». Читаю. Поточний ремонт дорожнього покриття – 24 мільйона 160 тисяч. Тобто абсолютно дублюються всі роботи. То хай вже виконує наше комунальне підприємство, якщо дійсно у департаменті житлово-комунального господарства відбуваються там такі речі. Далі. Поточний ремонт пішохідних тротуарів. 3 мільйона 600 тисяч. Ми бачимо, що це вже ЖКХ департаменти. У Чилуаш така ж сама вид робіт є. 3 мільйона 800 тисяч. Далі. Поточний ремонт з утримання мереж зливової каналізації. Департамент. 7 мільйонів 500 тисяч. Таку ж саму роботу робить у нас Чилуаш за 1 862 тисячі. Далі. Дуже така цікава теж строчка. Інші заходи із розвитку та збереження вулично-дорожньої мережі міста. Технічні огляди далі по тексту.
250 тисяч. Ну, це ЖКХ, так. Да. І інші, от є, я вибачаюсь, не тут строчку. Інші заходи із розвитку та збереження вулично-дорожньої мережі міста. Кавички. Лапки. Зимове та літнє утримання доріг. Це департамент ЖКХ. В Чілуаші теж саме є така строчка, але вона це робить за 19 мільйонів 857 тисяч. Антон Васильович, я взагалі пропоную, що стосується департаменту ЖКХ, відмінити той тендер, який має бути 6 січня, який об'явлений на 60 тисяч. Ці гроші на утримання перевести на Чілуаш, і хай Чілуаш проводить безпосередньо ці всі. Бачите, як конструктивно ми з вами працюємо. Да. І чому, ну, в першу чергу... На дороги, на поточний ремонт доріг. Їм хватить 5 мільйонів для прибирання випадкового сміття? Чого? Ні, дивіться, я зараз кажу про зимове утримання доріг або тощо. Ви, як, ну, я кажу, що зняти зимове та літнє, зняти з ЖКХ 27750, отдати на Чілуаш, і хай вже Чілуаш об'являє тендер. Ну, я думаю, що було б, звісно, правильно, я розумію, що це є внутрішня домовленість, але все-таки департамент архітектури, ну, не може займатися внутрішніми кварталами, проїздами. Тому, ну, задача, ну, можете почитати положення департаменту архітектури, він... Явно не займається, не має займатися безпосередньо внутрішньоквартальними проїздами. Тому в даній ситуації я також би ці гроші надав би на Чілуаш, а я думаю, що, Олексій, ви там уже розберетесь.